Дуже така тепла і щира аудиторія, правда, дівчата? Йде енергія, а ми цією енергією збіт заряджаємося. А ви нашу енергію відчуваєте? Дякуємо вам щиро. Ви знаєте, колись дуже давно у кожного добротного хазяїна в домі був справжній вороний кінь, правда? Сьогодні у кожного добротного хазяїна на подвір'ї стоїть теж кінь, але залізний, правда? Часи змінились, багато чого змінилося, але залишилася пісня про коня. Та ж сама. Ой, чий то кінь стоїть, співаємо разом. Ще будемо попереду танцювати, так?